Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді перший повністю електричний автомобіль від Toyota, модель BZ4X. В цьому огляді я розповім вам взагалі, що це таке з технічного плану та й взагалом, тому що цих автомобілів у нас ще в Україні досить мало. Ми покатаємося на ньому, я покажу, що в ньому є по зовнішньому вигляді, що є всередині, а також в кадрі з'явиться власник, який розповість про свої враження, а також розповість, чому саме купив цю Toyota, коли їхав, в принципі, за покупкою Volkswagen ID4. Отже, почнемо з того, що варто сказати, що цей автомобіль виробляється на заводі в Китаї. Вони також можуть вироблятися в інших країнах, але у нас на ринку представлені саме автомобілі з Піднебесної. Тобто там є два заводи, які виробляють ці автомобілі. Що стосується техніко-технічних характеристик, то варто відзначити, по-перше, що автомобіль з'явився на ринку глобальному з другої половини 2022 року, а в Україні вже більш явно вони почали продаватися, починаючи з 2023 року. Автомобіль у нас побудований на платформі E-TNGA. Це спільна платформа, розроблена разом з Subaru. У Subaru є також схожий автомобіль, Solterra, здається, вона називається. Тобто там все підходить сюди до Toyota, від Toyota до Subaru, ну, спільна платформа. Ви знаєте, вони полюбляють кооперацію і виготовляти якісь спільні моделі. Стосовно батареї, варто зазначити, що цей екземпляр у нас на передньому приводі. Про привід ми поговоримо трошки пізніше. Батарея тут літіо-іонна на 71,4 кВт години. Бувають версії трошки слабкіші, там на 50 чимось кВт. Але корисний об'єм, який доступний, скажімо так, власнику, це десь близько 64 кВт, тому що близько 7 кВт залишається такий буфер для захисту батареї, щоб власник по своїй дурні не пошкодив батарею, не розряджав її в нуль. По довжині автомобіль у нас 4 метри 70 сантиметрів. По вазі, в залежності від того, це передній привід або повний привід, він міг бути, а також в залежності від комплектації, це може бути тонна 900 кг або 2 тонни там з чимось, невеличким гаком. Все ж залежить від комплектації. Там є панорамний дах, немає його, є якісь додаткові асистенти. По приводу. Автомобіль BZ4X може мати або передній привід, або повний привід. Якщо ми кажемо про передній привід, то тут автомобіль комплектується одним електромотором потужністю на 150 кВт. Тобто це десь близько 204 кінських сили. Якщо ми беремо версію на повному приводі, то там уже два електромотора на передню і задню вісь, і вони кожен з них по 80 кВт. В сумі це у нас виходить 160 кВт, на кінських сили це 214 кінських сил. Стосовно запасу ходу, то виробник взагалі заявляє для передньоприводної майже 600 км запасу ходу на одному заряді батареї. Але це більше утопічна цифра, тому що, в принципі, в Києві можна досягнути цього, але це потрібно їздити завжди в рекуперації, завжди без додаткових асистентів, без клімата, без пічки взимку. Ну, це, скажімо так, утопія. В реальних умовах це у нас близько 400-450 км на одному заряді. Якщо у вас повний привід, то запас ходу зменшується приблизно на 16%. Це треба також враховувати. Максимальна швидкість у цього автомобіля, що в переднього приводу, що в повного приводу, обмежена електронікою на 160 км на годину. Якщо говорити про технічні характеристики шасі автомобіля, то попереду у нас традиційний Макферсон, позаду у нас багатоважільна підвізка. По гальмам. Гальма у нас вколо дискові і вколо вентилюємої. По зарядці автомобіля у нас є два порти зарядки, в принципі, два виходи на зарядку з кожної із сторін. В принципі, автомобіль від домашньої розетки може заряджатися близько 10, а то й 20 годин, в залежності від розрядження, у вас ступінь розрядження. Якщо у вас вдома є станція, то це, звичайно, буде трішки швидше. Але є тут і порт швидкісної зарядки, ви можете, в принципі, повністю розряджену батарею зарядити на 80% за півгодини. Чому на 80%? Тому що, знову ж, Toyota попіклувалася про те, щоб ви не вбивали вашу батарею, і вже до 80% воно швидко заряджається, а потім заряджається стандартно, поступово і, так скажемо, не дуже швидко.
Друзі, тепер давайте подивимося, що цей автомобіль BZ4X пропонує нам по зовнішності, а також по наповненню всередині автомобіля. Ну, спершу я хочу звернути вашу увагу на чудову оптику. Лінзована оптика, вона світить дуже-дуже якісно. Ви будете бачити в темну пору доби до найменших дрібниць все, що вам потрібно бачити на дорозі. Що стосується асистентів, то в залежності від комплектації могли бути різні асистенти. В нашому автомобілі є парктроніки вколо, є також камера 360 градусів. Тобто у нас камера тут, в дзеркалах, позаду, ну стандартно, як це розміщують в інших автомобілях, в інших моделях. Далі варто відзначити, що у нас є адаптивний круїз-контроль в цьому автомобілі, у нас є безключовий доступ в автомобілі, він, в принципі, розміщений тільки на передніх дверях, і це не дуже зручно, але вже як є. По колісним дискам. Диски колісні у нас тут розмірності 18, під резину 235/60, такі досить масивні бублики. Що далі хотілося б відмітити? У нас є рейлінги на даху, загалом у нас панорамний дах. Міг би ще бути люк, але люка в цій комплектації немає у нас. Якщо ми кажемо про кришку багажника, то в цій версії немає електричного приводу. Чесно кажучи, особисто мені не подобаються сучасні автомобілі без електроприводу. А в цій моделі він ще якийсь такий важкуватий, але вже як є. Власник каже, що є набір там порядка $600 і можна все це пофіксити. Багажник сам по заявці виробника об'ємом 452 літри. Чесно кажучи, мені здається, він трошки більший, але якщо так заявляє виробник, то будемо йому вірити. Тим не менше, ви можете відкинути задній ряд сидінь, і у вас об'єм багажника як мінімум вдвічі або втричі збільшиться. В автомобілі є шторка, але вона не йшла в комплектації, це вже власник докупив її. Тому, в принципі, нічого такого особливого тут немає. Якийсь гачечок, якась підсвітка, все стандартно. Щоб закрити, в принципі, є ручка така, але не дуже вона зручна. Ну, вже як є. Друзі, перебравшись всередину автомобіля, хочу розповісти вам, що є в цій комплектації. По іншим комплектаціям я буду намагатися щось озвучити, що знаю, що мені повідав власник. Але давайте розберемося, що в нас є в цій комплектації. Ну, у нас шкіряне мультикермо. В принципі, цікаве і дуже гарно виглядає. Також за додаткову опцію можна було купити такий тесловський штурвал. Але не знаю, наскільки це практично. Можливо, ті, хто їздять на Теслах, скажуть, що там зручно. Не знаю, мені більш привичніше саме таке кермо, саме такого стандартного виконання. Інше, що хочу відмітити, салон у нас тут із натуральної шкіри, ну це стосується середньої частини, тобто те, що контактує безпосередньо з вашими частинами тіла. Салони могли в залежності від комплектації відрізнятися. У нас тут перфорована шкіра, я так розумію, це з можливістю до встановлення вентиляції сидінь, тому що в цій комплектації вентиляції, на жаль, нема, але є повністю підігрів усіх сидінь, тобто передніх і задніх. Сидіння у нас повністю з електрорегулюванням, ви можете це зараз бачите на екрані. Посередині у нас велика мультимедіа, бачите, ще власник навіть не відклеїв захисні плівочки. Що стосується плівочок, ще хочу зазначити, що у нас в комплектації виконаний такий чорний рояльний лак. Це дуже гарно, але це не дуже практично. Я це зустрічав і на інших моделях звичайних автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння. Це ж ті ж Audi, Volkswagen і тому подібне. Але якщо автомобіль новий, це все добре виглядає. Якщо ви його затягнете в плівку, що зробив власник в цьому автомобілі, то воно збережеться до кінця, скажімо так, життя цього автомобіля. Якщо ж ви цього не зробите, то другий, третій, інші власники зіштовхнуться з тим, що треба буде полірувати, заклеювати. Ну, тобто первинний вигляд вже буде втрачено. Далі, що по асистентам? По асистентам у нас є кнопка ввімкнення рекуперації, у нас є автохолд, у нас є електричне стояночне гальмо, шайба перемикання позицій драйв або реверс, або нейтраль. До речі, важливо відмітити таку цікаву ситуацію, що коли вперше сюди сідаєш в цей автомобіль, особливо в вечірню пору доби, то коли рушаєш, це нормально, коли приїжджаєш, хочеш запаркуватися, ти цією шайбою починаєш шукати, щоб індикація стала на паркінг. Але насправді це окрема клавіша, яка треба її натиснути, щоб гальма активувалися. Далі у нас є, в принципі, тут асистенти ввімкнення камери 360 градусів, є кнопка відключення ESP,
кнопка увімкнення зимового сніжного режиму, екологічного режиму, ну тобто все те, що на таких кросоверах доступно і на електричних автомобілях. Пластик у нас тут, в принципі, ну не дуже такої гарної якості, от я його доторкаюсь до нього, він якесь відчуття такого дуже тоненького, щось хлипенького, ну в принципі не знаю, можливо це така тенденція сучасних автомобілів. Сам монітор у нас дуже великий, ви там можете бачити клімат, магнітолу, якісь показники автомобіля. Також у нас є основний дисплей за кермом, де також відображається, наприклад, якась інформація по автомобілю. Все це, в принципі, звичайно. Зарядки у нас тут, в принципі, всі від Type-C. Є одна зарядка від USB, у нас є бездротова зарядка тут. І що цікаво, вона виконана в такій ніші. Ця ніша закривається, але ніша вона прозора, щоб ви бачили, якщо вам хтось телефонує, що телефон потребує вашої уваги. Це дуже продумана фішка, тому що якби це була наглухо закрита кришка, то хтось би вам телефонував і ви б цього, можливо, не побачили або не почули. Сам автомобіль заводиться у нас, вмикається кнопкою Power, тут є. Ну, в принципі, підлокітник у нас достатньо об'ємний, невеликий, але для якихось дрібниць, для якогось мотлоху сюди можна все зробити. Два підстаканники по центральному тунелю, є наскрізний прохід між цим тунелем, де можна ще щось додатково покласти. 12 вольт є роз'єм цей архаїчний. Ну, в принципі, щось такого додаткового. Хоча можна сказати, що у нас стеля в чорному кольорі виконана. І, як я вже казав, сам дах у нас панорамний. Але шкода, що немає у нас саме люку, тому що, мені здається, було б непогано ще функцію люку мати. Дзеркало заднього вигляду з функцією автозатемнення – це все стандартно. Дзеркала зовнішні у нас без сліпих зон, але в них є функція електроскладання. В принципі, все це стандартно. Тепер давайте перейдемо на задній ряд сидінь, подивимося, наскільки зручно там сидіти взагалі і, наприклад, людям з великим зростом або з великої комплекції. Друзі, перейшовши на задній ряд сидінь, варто відзначити, що в залежності від комплектації, я вже казав, тут може бути або підігрів задніх сидінь, або його не може бути. Я розумію, що, можливо, ще є варіанти автомобілів цих з третьої зони клімату. В нас третьої зони тут немає, але є підігрів і є два роз'єми під Type-C для зарядження ваших гаджетів. Ну і обдув, звичайно, також тут присутній. Що можна сказати з приводу заднього ряду сидінь? Ну, в принципі, тут пряма підлога, так як батарея в нас розміщена під автомобілем на всю плоскість. Зручно сидіти, зручно буде третьому пасажиру сісти, нічого не заважатиме, ніякий перегородка, тунель. Але, в принципі, якось я сиджу тут і мені здається, що я якось дуже низьковато сиджу. Можливо, це такий ергономічний диван, якось зразу незвично, тому що я сів, іначе я сів на корточки, так можна сказати. Якось дуже провалююся всередину. Але по першому відчуттю, то нормально сидіти, достатньо звичайний салон. Щоб щось виділити, є підлокітник дуже широкий, з можливістю там ваш телефон покласти сюди, або вашу каву поставити і насолоджуватись подорожжю, якщо ви їдете з сім'єю або з друзями. Підсвітка у нас в автомобілі виконана ледовська, в принципі, вона стандартна на сучасних автомобілях. Як я вже казав, рояльний лак присутній і на задніх. Ну, вікна досить, в принципі, не маленькі, не великі. Сидіти тут комфортно. Але якщо у вас там зріст 1,92 м, то я думаю, ваші ноги десь будуть ось отак от. Ну, не знаю, наскільки це зручно, тому що ваше тіло так V-образну форму прийме. Мені так здається, тому що в мене зріст 1,84 м, і я відчуваю, що якось коліна мої дуже високовато стоять. Добре, тоді давайте зараз на цьому закінчимо з оглядом всередині і проїдемось на цьому автомобілі. Я вам розкажу свої враження за кермом автомобіля. Друзі, за кермом, ми от зараз їдемо за кермом, що я хочу одразу відмітити. Автомобіль, в принципі, це клас автомобіля Volkswagen ID4, вони якби конкуренти прямі. Але я зараз їду, і я, коли знімав огляд на ID4, я можу впевненістю сказати, що цей автомобіль якось, ти в ньому сидиш вище. Тобто зараз не відчувається, що це такий міський кросовер без якихось претензій на щось таке масивне. Дуже гарно тримає дорогу. Я не знаю, це в принципі новий автомобіль, все і так зрозуміло, що він зі своїми характеристиками впорується, але дуже приємно керується. Оця кермова
колонка, вона така, знаєте, вона і по дизайну виконана таким цікавим методом, тобто вона як такий тунель в літаку, штурвал. Тобто якби тут був тесловський штурвал, то взагалі відчуття, наче ти в літаку летиш. Але саме кермо, воно таке компактне з однієї сторони і дуже зручне. Та й загалом ергономіка одразу, скажімо так, вона заявляє про себе, і власник, водій звикає до автомобіля дуже швидко, до габаритів автомобіля. От я ж кажу, я їжджу на цьому автомобілі другий чи третій раз, і можу вам відмітити, що кермувати дуже приємно. З приводу набору швидкості, то автомобіль, так як це повністю електричний, в ньому достатня вся потужність одразу. Наприклад, в місті, якщо ви хочете там з кимось посперечатись на дорозі з якимись зарядженими звичайними автомобілями на двигунах внутрішнього згорання, там на стейджах, BMW, Volkswagen, Audi, тому подібне, то я вам хочу сказати, що у вас великі шанси їх покарати і досягнути своєї мети. Але якщо ви будете по трасі, то, звичайно, там уже ви не конкурент цим автомобілям, тому що, нагадаю, тут обмежувач швидкості 160 км. А в місті дуже головне вже виходить на перший план ваша майстерність шашкувати. Але ми не закликаємо до цих дій, ми просто констатуємо факт, що буст тут не треба чекати, як в двигунах внутрішнього згорання, на турбінах, компресорах. Тому автомобіль для міста максимально ідеальний, він швидкий, він комфортний, він достатньо компактний, незважаючи на те, що в принципі візуально він трошки більший від ID-шки, і трошки більший в салоні, і трошки більший по зовнішнім габаритам. Тому не критично, тому в принципі я думаю, що автомобіль заслуговує на увагу. Варто відзначити, що ці автомобілі першочергово мали бути більш вартісні на ринку, тому що вони проєктувалися під іншу вартість. Вони мали вартувати там $50 тисяч, щось таке, можливо трошки менше, в залежності від комплектації. Але вже наш ринок заполоняють ID4, вони достатньо популярні, і коли цей автомобіль з'явився в нас на ринку зі своєю неконкурентною на той момент ціною, то виявилося, що їх ніхто не купує. І Toyota довелося знижувати ціну. І на даний момент ви можете купити досить гарний автомобіль за ціну, яка, в принципі, занижена для нього. В майбутньому Toyota просто зекономить на якихось матеріалах, на якихось асистентах, тому він буде вартувати ті ж гроші, там порядка 25, від 23 до 30 тисяч доларів, але вже ви не будете знаходити таких комплектацій там, з підігрівами, з якимось камерами 360, з вентиляціями і тому інше. Що стосовно утримання дороги, то от зараз ми їдемо в принципі по рівному дорожньому покриттю, але з такими нахилами і з'їздами, і підйомами. Автомобіль відчувається комфортно. Ти не відчуваєш себе в ньому, наче ти там бовтаєшся, як жовток в яйці. Бувають такі випадки, коли автомобіль недостатньо збалансований по шасі, по кузову і тому інше. І тому наче він і новий, але щось не те. В цьому автомобілі ти відчуваєш себе монолітно. Не знаю, перші враження мені дуже подобаються. Звичайно, казати якісь об'єктивні речі після одного-двох разів тест-драйву – це не дуже правильно, але я вам кажу ці речі, які одразу кидаються в око. Тому, в принципі, ми ще послухаємо сьогодні відгук власника, який вже їздить досить більше часу на цьому автомобілі, і він більш об'єктивно вам розповість про якісь недоліки і саме свої враження. І головне, чому для нього цей автомобіль краще, ніж ID4. По огляду дзеркала достатньо тут масивні. Варто зазначити, що сама назва BZ4X взагалі розшифровується BZ, це на нашу мову це без викидів, тобто нульовий викид в атмосферу, що означає повністю електрична модель. І перша, нагадаю, від Toyota. 4 – це, в принципі, сегмент RAV4. І я, в принципі, розумію, чому Toyota обрала саме свій бестселер, тому що для впізнаваності візуально ви подивитесь на цей автомобіль і ви одразу побачите схожі моменти з традиційним RAV4, який у нас, та й не тільки у нас, а й в світі є одним із найпопулярніших автомобілів. І X означає, в принципі, що це у нас кросовер, SUV, тобто таке маркування кузова.
Але дуже схожість з RAV4 ви можете побачити на цьому автомобілі. І кольори бувають різні у них. Наприклад, зараз у нас автомобіль на тест-драйві білого кольору з чорними акцентами на різних кузовних елементах. Мені дуже подобається цей дизайн. Я в RAV4 бачив цей дизайн, мені дуже він зайшов. Але є інші кольори, там сірий, якісь темні, чорні. Ну, це вже, в принципі, на любителя, який колір фарби вам подобається на вашому автомобілі, на кузові автомобіля. Друзі, зараз в кадрі з нами власник цього автомобіля Олександр. Саш, привіт! Дуже тобі дякую, що ти приїхав на огляд, дав свій автомобіль. Я хочу з твого дозволу поставити тобі декілька питань щодо цього автомобіля. Ми знаємо, що в тебе був до цього Volkswagen, і Passat, і Tiguan. Тобто ти вирішив перейти на електричний автомобіль. Хочу тебе запитати, чому вибрав саме цю автомобіль Toyota, що ти ще дивився, ну і взагалі по ходу будемо розбиратися. Відразу хотіли придбати автомобіль ID4, дивились, ну далі Volkswagen після Tiguan, Passat, були вражені, класно, круто, приїхали на один з тест-драйвів, виявилось на той момент 24-й рік і 23-го року Volkswagen впали в ціні, їх в моменті всі розібрали. І дуже було важко знайти машину, де є на тест-драйв, тому що площадки деякі казали, от навіть тест-драйву ми пакуємо, вже продано. І поїхав я на таку одну з площадок, виліз з Тігуана, сівши в ID4, мені стало дуже неприємно. Ну, посадка там зовсім, не знаю, вони заявляють, що це кросовер, але по факту для мене це більш мінівен якийсь з капсулою, де багато всередині місця, але посадка дуже нижча і ну, різниця велика. Toyota була припаркована поряд, стояло 3 ID4, ID6, я всі попробував і тоді кажу, дайте цю Toyota попробувати, я її до цього не бачив ніколи. І на моменті просто відкриття дверей, двері товсті, вони, понятно, відкриваються, закриваються. Я вирішив спробувати. Давай далі дізнаватися, і в розрізі там із ID4 цінова політика абсолютно та сама, але зовсім інший автомобіль. ID4 це все ж таки більш космольот якийсь, там оці підсвітки, тоненькі двері, різні диски, різні там колодки, тормоза, барабани ззаді, там своєобразне обслуговування. В Toyota вона абсолютно аналогічна по всім запчастинам, по обслуговуванню з європейськими, американськими такими машинами, нема проблем взагалі з запчастинами. Офіціальний дилер теж отримав мануали, почали обслуговувати. Ну і там я вирішив, що це саме той автомобіль, який потрібно забрати в сім'ю. Ну от ти вже деякий час на ньому їздиш. Скажи, будь ласка, ти задоволений своїм вибором? І що саме тебе, скажімо так, вразило, що саме тобі подобається? Вразило саме більше економія використання автомобіля. Ну, це на першому етапі. Заправка, кількість кілометрів і скільки це коштує за кілометр. В середньому я заправляюсь тільки на комерційних заправках. Мені обходиться десь там гривня 58, щось гривня 60 за 1 кілометр. Так. Ну а скільки повний бак, якщо розрядив ти його, скільки в тебе повний бак на комерційній станції? Так? Ну я заправляюсь, там заправка 7,99, ну типу, і ти з нульом не приїдеш, типу, там 60 кВт, це ну, 500 гривень, грубо говоря, около того. І я маю ну, в цю погоду десь 420 повноцінних кілометрів і придавити, і ну, наступити і в дощ, і з підігрівом я не економлю на тому всьому. І це дуже класна ціна, дуже комфортно, і я був вражений. Тобто запас ходу 420, да, у тебе зараз? Так, да, зараз от останній був 420 в цю погоду на цей момент. Але далі більше, з потеплішенням буде збільшуватися цей інтервал руху. Другий момент, як вона рулиться, як вона їде, це взагалі для мене типу, розрив шаблону було, коли 130 виїжджаєш з естакади, ну, розкручуєшся і вона держить в повороті і дуже динамічно керується, класно. Ну, не знаю, я вражений від автомобіля за ці кошти. Прям дуже приємно. А який по ним ринок? От я там знаю 50 кВт є, ну це такі взагалі слабенькі. А якщо ми беремо такі, як у тебе, ну в залежності від комплектації, наскільки можна розраховувати від і до?
Якщо замовляти, там теж 24-й рік у них був оцей ліфт комплектації. Тобто там багато допів за стандартну ціну додавали. Зараз, якщо замовляти таку саму передній привод максимальна комплектація, це 28 800 порядку. Але прийдеться чекати 3 місяці. Якщо ви хочете придбати тут автомобіль, буде ціна плюс-мінус така сама, але буде рік 23 або навіть 22. Ну це без пробігу. Без пробігу, так. Я перший власник. А скільки на ній гарантії, які взагалі гарантійні умови? Бо це ж, в принципі, такі сіроваті автомобілі з Китаю. Ніяких Ні? мені не давали. Ні. Тобто, якщо хочете обслуговуватися, то в Піднебесну, будь ласка, там Тобто, якщо щось це, то в Китай, да, їхати? Ну так. Ні, деякі поставщики дають там гарантію, ну вона там терміном на рік, або за цей період ніяких з машиною, бо вже ті, що їздять, навіть 22-го року, 23-го траблів, таких болячок немає. На цьому пробізі. А де їх обслуговувати? На офіціалі? Чи є спеціалізовані сервіси, які... На даний момент вже офіціал має мануали, запчастини, все обслуговується. Тобто можна не хвилюватись за те, що там десь дядю Васю шукають? Дядя Вася навпаки 3D-розвал не зробить, бо в нього немає цей. Хоча от офіційний дилер, там порядком 800 гривень можна їхати, приймуть, обслужать, у них є вже все по даному автомобілю для обслуговування. Ну, а взагалі, от що можеш сказати, якщо радити комусь вибирати? Ну, можливо, це більше ID4 конкурент чи ID6? Навіть от по ID4, ID6 не скажу. Це різні машини, на мій погляд. Все-таки от посадка кросовера, зручність, все-таки машину більше буде використовувати дружина. І під'їхати на бордюр, припаркуватися, заїхати на бордюр, бровки, тут виліт і резини, і диску, все це взагалі не больно буде, я не переживаю. І якось і дружина вище сидить, вона невисокого зросту, їй буде набагато. Там вона сиділа взагалі, і висока торпеда, посадка низько, то і не для неї авто, і ще припаркуватися з рівними цими дисками, 20-ми на i-диски, я думаю, я б їх ремонтував постійно. Тобто ти, в принципі, можеш радити, якщо хтось обирає цей клас, цей ціновий сегмент, десь від 25 до 30, да, вони так коштують? Да. То, в принципі, можна... Ні, топова 35. Да. Це повний привід? А от скажи по повному і передньому приводу. Є смисл ганятися за повним приводом? Ні, немає. Я навіть там в групі переписувався, багато хто взяли, Хайлендер продав, купив БЗшку на повному приводі в максимальній комплектації, тому що повний привод реалізований в цьому автомобілі, він на проходимості за городом. Але це з батареєю не можна сказати, що це актуальна штука. Взагалі не треба. Мінус 13-16% від дальності. Ми втрачаємо запас ходу на цей відсоток. На цій же батареї, ми проїжджаємо менше, а повноцінним загородно покататися в грязі, на ній не оффроуда не буде. Ні, не буде, не той автомобіль. Тобто, по суті, ми тільки отримаємо 0-100 кращий, да, показник? І можливо зимою краще виїхати, сугроб якийсь, преодоліти можна. В кожному своє. Я брав з акцентом передній привод на дальність батареї, на дальність руху. Все. Зрозумів. Саш, дуже дякую тобі за те, що ти приїхав, дав свій відгук. Ви могли, в принципі, почути і мій відгук, як, скажімо так, людина, яка вперше з цим автомобілем познайомилась, так і власника, який вже певний час його кермує і вже може більше сказати. Тому, друзі, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, приїжджайте на наші сходки. Саша ваговодом залишається, у нього клубна наліпка також залишається на Toyota Volkswagen Tusa. Всім вдалого дня і до зустрічі на нових оглядах. Всім пока!